Арт-простір понтон. В кількох десятках метрів від нього в річку Інгул невідома рідина лється з труби. Струмінь з неї не припиняється. Працювати вона має тільки під час або після дощу. Така ж ситуація на другій набережній. Тут дві труби і кожна з них завширшки в метр. В Миколаєві таких місць має бути 12. Необхідно провести дослідницьку роботу щодо скиду забруднюючих речовин, пронормувати їх, зробити локальні очисні споруди на, ну, спочатку на найбільш потужних скидах і відсікти від зливової каналізації всі господарсько-побутові стоки. Наприкінці 2020 року члени громадської організації в рамках проєкту «Ріка і ми» здали в лабораторію пробу води з 4 труб на території міста. Проблеми дві. Це, по-перше, несанкціоновані врізки, які фактично деструктивно впливають на екологію рік, та, власне кажучи, відсутність очисних споруд на самих стоках, а також відсутність юридичної бази, яка фактично би кваліфікувала ці стоки як забрудники не де-факто, а де-юре. Зливові мережі перебувають на балансі комунального підприємства «ЕЛО Автодоріг». Головний інженер Павло Лаврентів розповів, що робота з пошуку несанкціонованих врізок, їх тампонування та очищення ливнеприймачів проводиться регулярно. Наші бригади працюють над очисткою дощових колодязів прийомних і одночасно йде ревізія, перевіряємо на предмет врізок несанкціонованих наші мережі. Здебільшого це в приватному секторі, бо в великих колекторах міської магістралі врізок не може бути, бо там великі будівлі, там врізок немає. Врізки – це приватний сектор, ми цим займаємося постійно. В міській раді про проблему зі зливовою каналізацією знають. Про першочергові дії в цьому питанні говорять так. Основні напрямки на найближчий рік, для того, щоб знати, що робити далі, потрібно розуміти, з чим ми маємо справу. Тому це інвентаризація, обстеження і максимальна ліквідація незаконних врізок. Говорити про очисні споруди для дощових вод в ідеалі, що ми хочемо, ну, насправді це поки що дуже, дуже далека перспектива, якщо бути відвертим. Це дуже дорого і технічно це дуже, дуже складно. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.